Власники будинку, представники благодійного фонду «Щаслива дитина» Альберт та Юлія Павлови показали журналістам Суспільного майбутній дитячий будинок сімейного типу у Любимівці. Розповіли, у 2016 році взяли в оренду у сільради колишню сімейну амбулаторію з прилеглою до неї територією та господарськими спорудами. Ця будівля була вільною і з'явилася ідея така збудувати, реконструювати цю будівлю, добудувати декілька приміщень і зробити гарний будиночок для сім'ї, прийомної сім'ї з дітьми-сиротами. Ми звернулися з цією ідеєю до голови сільської ради, депутати сільської ради підтримали цю ідею, і ми почали реконструкцію. Протягом півтора років у старій будівлі зробили капітальний ремонт, облаштували два санвузли для дорослих та дітей, п'ять спалень, вітальню. Прибудували до головної споруди кухню і котельню. Зробили всі необхідні внутрішні комунікації. Немає жодного перетину, щоб вони там якось їм було, ну, все комфортно. Це туалет, це у нас тут ванна. Тож жодного порогу, все дуже зручно. Ми там навіть там думаємо зробити якісь поручні, якщо тут насправді будуть жити люди, які вимушені передвигатися на інвалідному креслі, щоб їм було все дуже зручно. Ну, майже всі спальні виглядять, вони дуже схожі. Вони дуже схожі, може там якісь такі нюанси їх відрізняють одне від одного. Тут може комфортно проживати, ну, десь дві дитини. Дві дитини, тут двох'ярусні ліжка стоять, шкафи, столи письмові. Планують Альберт та Юлія і подальше розширення будівлі. Звести велике приміщення для спільного проведення часу його мешканців. Але поки, кажуть, поставили це питання на паузу. Поки що у нас руки опустились і поки що ми нічого не добудовуємо. Але якщо все це запуститься, то ми ще планували добудовувати одну кімнату, щоб була така просторна зала, де діти можуть займатися там на якісь там, може, чи тренажерах, чи якось там велике чаювання влаштовуватися, приймати гостей. Але поки що як робоча така версія, що ця кімната може бути залою. Опалюють будинок екологічно чистими матеріалами і без порушень закону, зауважує Юлія. Тільки сушняк, і це сушняк та деякі залишки від будівельних матеріалів старих, якими ми опалюємо цей дом. Сім'я, бажаюча заїхати в цей будинок, була ще 3 роки тому. Люди готові були прийняти ще 4 дітей-сиріт додатково до тих дітей, які вже були в сім'ї, в тому числі дітей-сиріт з інвалідністю. Але ми не змогли цього зробити. І ці 3 роки фонд підтримує цей будинок. Ми вклали вже більше 150 тисяч гривень на охорону, на опалення. Питання введення в експлуатацію нового дитячого будинку сімейного типу гальмується через цільове призначення цієї земельної ділянки, що позначена в документах як для закладів охорони здоров'я та соціального захисту. Саме це формулювання зупиняє представників державних установ, від яких залежить дозвіл на організацію дитячого будинку, пояснює Альберт Павлов. Любимівський староста, який 3 роки тому обіцяв підтримати ініціативу благодійників, нині від них ховається. Что можно сделать? Так все там нормально. Что там ненормально? Мы решили, что мы будем это делать. Это было совместно принятое решение. Было. Сейчас возникла ситуация в 2017 году. Дом стоит. Фонду это обошлось уже 150 тысяч гривен. То, что дом стоит. Начиная от того, что покосить, охрана, воровство. Там у нас насосы недавно украли. Я извиняюсь, я отключусь. Угу. Юридичний статус, який забезпечить зелене світло для роботи дитячого будинку – житлова забудова. Але змінити цільове призначення цієї будівлі можна тільки у новому генеральному плані Любимівки, котрий зараз розглядається в Запорізькій обласній державній адміністрації. Пояснив землевпорядник Роздольської територіальної громади, до якої належить Любимівка, Сергій Борисенко. Щоб змінити цільове призначення будівлі, треба змінити і цільове призначення земельної ділянки. А це передбачено може бути тільки генеральним планом населеного пункту, ну, села Любимівки. Вже генпланом буде передбачено, що це житлова забудова, тобто зміна цільового призначення будівлі може відбутися. І коли буде вже право власності на житловий будинок, тоді
відповідно може власник цієї будівлі приватизувати земельну ділянку для обслуговування житлового будинку. Процедура затвердження генерального плану триватиме приблизно 2 місяці, повідомили в сільраді Роздолу. Потім цю територію необхідно приватизувати. Після цього можна подавати пакет документів до Михайлівської служби у справах дітей, пояснила її керівниця Діана Озмитель. Ми виїхали за вказаною адресою, з'ясували, що так, умови є, створені, є кімнати, є санкімната, є кухня, є подвір'я безпечне і все остальне, але відповідність документам не відповідає дійсності, тобто воно не житлове приміщення, вибачте. І коли ми з'ясували у архітекторів і у всіх в БТІ були представники, що це господарська будівля, коли ми створюємо прийомну сім'ю, ми пишемо в розпорядженні, прописуємо те, що підписує голова адміністрації, саме створити прийомну сім'ю або дитячий будинок сімейного типу на орендованій житловій площі. Альберт та Юлія Павлови кажуть, наразі їм не залишається іншого виходу, як чекати 2 місяці, поки затвердять генеральний план Любимівки. Сподіваються, що питання вирішиться принаймні до кінця цього року. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.